Федерація Збродівщини взяла участь у заходах з нагоди 1030-ліття хрещення Київської Руси України та участь у спільній молитві за Україну, її духовну єдність, за мир на її землях. Це свято відзначаємо у День Святого Володимира, одного із засновників і покровителів нашої державності. Для нас цей день фіксує і означає спадкоємність тисячолітньої історії України, нашої нації і держави, неподільність українського народу і його єдність навколо ідеї сильної держави і віри, соборність усіх українців і усіх українських земель навколо рідної державної і духовної столиці Києва, єдність нашого державного і духовного начала. Українська церква гідна стати рівною разом з іншими незалежними і рівними національними церквами, наголосив президент України Петро Порошенко під час святкування 1030-річчя хрещення Київської Руси України. Православна громада України – одна з найбільших у світі, і вона не може бути додатком до когось. Їй належить стати зіркою у сузір'ї незалежних і рівних національних церков, яким, за словами його всесвятості, є Вселенська Православна Церква. Петро Порошенко нагадав, що український народ приєднався до великої православної родини ще з часів великого князя Володимира. І відтоді сповідує християнські цінності. Понад 1000 років тому святий рівноапостольний князь Володимир зробив доленосний вибір, прийняв християнство сам і охрестив країну. А відтоді наш народ консолідується навколо духовних ідеалів справедливості, милосердя, любові до ближнього, добра і правди. За словами президента України, українці добре пам'ятають, звідки до нас прийшли світло вчення Христового і надія на спасіння. Церква Царгородська, як матір церкви православної української, передала нам за часів князя українсько-київського Володимира Великого науку християнську, сімома вселенськими соборами визнану. Передала церковну ієрархію, службу Божу та святі таїнства для спасіння душ християнських потрібні, нагадав президент слова з підписаного ще близько 100 років тому нашого прохання до патріарха Царгородського благословити автокефальну українську церкву. Водночас хрещення Київської Руси і сприяло і розвитку держави. Християнський вибір одночасно був і вибором європейським. А визначальною складовою європейської ідеї є свобода, що понад 10 років тому його всесвятість Варфоломій наголосив у своїй промові роль релігії в еволюції Європи, констатував глава нашої держави. Петро Порошенко також зазначив, що тоді протягом кількох років Вселенська кафедра вдовствувала. А поки обрала нового патріарха, українці через внутрішній розбрат та брак єдності втратили державність. Сумом, зазначив Петро Порошенко. Та щойно незалежність України була відновлена, її громада та віряни з новою енергією приступили до розбудови власної церкви. Вже за 2 місяці після проголошення незалежності помісний собор, тоді ще єдиної української православної церкви, одностайно підтримав автокефалію. У тому числі і голосами тих єпископів, які проти неї тепер так затято борються, в тому числі за наказом із Москви, підкреслив Петро Порошенко. І зазначив, що згаданий собор Української православної церкви відбувся 1-3 листопада 1991 року, а 2 листопада того ж року його всесвятість Варфоломій урочисто вступив на Вселенський престіл. Перед очима патріарха незалежна Україна росла і міцніла. Ми відновлювали релігійне життя після десятиліть атеїстичних гонінь. Плекали надію на помісну церкву і розбудовували необхідну для того організаційну структуру, сказав Петро Порошенко. Тож цілком природньо і зрозуміло, що нині світська і церковна влада звернулися до архієпископа Константинополя Нового Риму, Вселенського патріарха Варфоломія щодо надання Томосу про автокефалію православній церкві в Україні, насамкінець сказав Петро Порошенко.
Відтак, помолившись у Володимирському соборі, делегація спільно з вірянами пройшла ходою вулицями Києва, засвідчивши єдність українського народу. Делегацію з Бродівщини очолював начальник відділу організаційної мобілізаційної оборонної роботи з питань цивільного захисту, інформаційної роботи та комунікацій з громадськістю апарату районної державної адміністрації Вадим Тимчишин. Thank you.